Перш за все, хочу привітати всіх глядачів із Днем Незалежності. Це велике свято, і сьогодні, коли я був на параді, я відчував почуття гордості за наше військо, за наших захисників, за нашу країну. Щиро дякуємо союзникам, які сьогодні брали участь на параді. Наші союзники із-за Атлантики долетіли, щоб взяти участь в параді, а дехто із наших політиків з Конча-Заспи зміг доїхати на парад. Так і були зайняті, як Тимошенко чи Бойко. Насправді це позиція. Коли читаєш в інтернеті перед парадом, я не піду на парад, бо що він дасть? Мені видається, це ж очевидно, що він дасть. Парад це ж не для мене, не для ще когось. Це вшанування, це данина шани нашим захисникам. Я бачив їхні очі, я бачив, як вони гордяться, коли отримують знамена, коли вся країна на них дивиться, коли їм віддають почесті. Ці люди заслужили значно більше. Вони щодня життям своїм ризикують, захищаючи країну. І тому це надзвичайна подія. І я, і вся моя команда були на параді, і ми отримали величезне задоволення. Я вкотре переконую, що краще нашої країни немає. Ну, і вся Україна могла наблюдати та по нашому телеканалу. Ми трендували пряму трансляцію. І все-таки, Олег Валерійович, ви щодо... не прокоментували по населенню, не відповіли на вопрос. Тепер щодо прогнозів. Якщо не змінити ту політику, яку проводять всі влади за минулі 26 років незалежності, ці прогнози справдяться. Для того, щоб вони не справдились, треба одне. Українцям треба робота і зарплата. Коли людина буде достойно жити, заробляти, медичний рівень забезпечення, психологічний врівноважений стан, соціальне забезпечення, як наших пенсіонерів, тоді всі ці прогнози не справляться. Справдяться чи не справдяться, залежать від нас. Якщо припинимо, щоб країна перетворювали на помийку, куди завозять імпорт, щоб сировину не продавали, а готову продукцію, щоб українці не по Польщах клубніку збирали, а в себе всередині країни мали роботу, зарплату достойну, тоді, безумовно, всі ці прогнози не справдяться. Тільки від нас залежить, будемо ми жити достойно чи не будемо. Ніхто. От ще один висновок із сьогоднішніх, із сьогоднішнього параду. І сьогоднішнього Дня Незалежності. Ніхто, крім нас, нашу країну не захистить. Тільки наші військові. Так само ніхто, крім нас, не наведе лад в нашому домі. Союзники для того, щоб нас підтримати, допомогти. Але вони, і ми їм за це щиро вдячні, але вони не зроблять за нас нашу роботу. Тому коли українці сподіваються, що хтось прийде, зробить, люди добрі, ніхто нічого за нас не зробить, якщо ми самі собі не зробимо. Якщо ми самі не наведемо лад у своїй рідній країні. Не треба сидіти чекати з моря погоди. Тільки самим радикально міняти країну, піднімати економіку, створювати робочі місця, модернізувати країну. Модернізація – це від армії до промисловості, до шкіл, до лікарень, до соціальних служб. Тобто повна модернізація країни і її радикальне відновлення. І тоді всі ці прогнози залишаться прогнозами. Якщо не змінимо політику, у першу чергу економічну політику, ці прогнози, на жаль, можуть справдитися. Я зроблю все, щоб вони не справдились. Олег Валерьевич, я предлагаю обратиться к главному посылу, главному месседжу сегодняшнего парада. На самом деле, то, что олицетворяло действо, которое сегодня с большим, огромнейшим интересом наблюдали наши зрители в том числе. Мы могли наблюдать повышенный интерес в наших YouTube-трансляциях. И это говорит, кстати, о том, что зрителям интересен парад, людям нужен парад. Ну, по крайней мере, зрителям нашего телеканала. И вот к главному месседжу. Лучше не суйтесь. Украина готова дать решительный ответ агрессору, если он попробует перейти в наступление. Об этом заявил президент Петр Порошенко. Я впевнений в нашей армии. Вона є в найкращій формі, ніж будь-коли. І це, до речі, оцінка європейських аналітичних центрів. Україна готова дати жорстку військову відсіч агресору, його спробі піти в наступ. Але все ж таки ми виходимо з пріоритетності мирного, дипломатичного, політико-правового шляху повернення Донбасу і Криму.
Ну что ж, Олег Валерьевич, отдаем предпочтение, точнее приоритет на сегодняшний день мирному дипломатическому политическому пути возврата Донбасса и Крыма. И тем не менее, армия должна быть готова к любым неожиданностям. Это то, что говорит президент. По вашему мнению, возможно достичь этих целей именно теми методами, которые мы на сегодняшний день слышим из тезисов президента? Президент Порошенко – мій політичний опонент, мій конкурент на минулих виборах і на наступних. І я переконаний, що він їх мені програє. Але водночас тут я маю з ним погодитися. Наша армія найкраща, наші захисники найкращі. Це герої, які ціною, на жаль, і своє життя, і здоров'я, але вони зупинили агресора. Знаєте, про що свідчить сьогодні присутність союзників? Вперше в історії України, на параді Незалежності, російські ЗМІ випадають геть із всього, що можна випасти. Україна втратила суверенітет, незалежність, війська НАТО на параді. Ні. Війська НАТО по Хрещатику. Да. Ні. Це свідчить про підтримку. Це свідчить про те, що союзники нас підтримують. Це свідчить, що Україна не одна. Але насправді не це головне. Найголовніше, про що це свідчить, що весь світ побачив, що єдині, хто може зупинити російську армію, це українці. Усі інші бояться. Путіна бояться, російського агресора бояться, їхню ядерну зброю бояться. Всі бояться Росію. Єдині, хто не боїться, це українці. І ми показали всьому світу, що ми здатні зупинити третю армію світу. І саме тому вони тут сьогодні. І згадайте ви мене, і президент Трамп приїде сюди, я переконаний. На відміну від президента Буша, президента Обами, який за 8 років свого президентства, єдиний президент, який не був в Україні. На словах декларуючи партнерство, а на ділі за 8 років не знайшов можливості приїхати в Україну. Я переконаний, Трамп приїде. Чому приїде? І всі інші лідери усього світу будуть приїжджати. Не до Порошенка, не до Ляшка. Приїжджатимуть, тому що визнаватимуть очевидний факт. Україна показала всьому світу, що ми здатні відстоювати свою позицію, свою незалежність, що ми здатні боротись. І насправді немає значення, який ворог. Великий, малий, сильний чи не сильний. Важливо, який ти. Якщо в тебе є дух, якщо в тебе є віра, якщо в тебе є впевненість і правота на твоєму боці, тобі і Господь допоможе. Те, про що завжди каже наш патріарх Філарет. Коли він виступає, а я маю щастя інколи чути його виступи, дуже важливі для кожного українця, патріарх Філарет говорить дуже прості слова. На нашому боці правда, а отже на нашому боці Господь. Хтось може сприймати, ну як Господь може нам допомогти? Як Господь може зупинити агресора і так далі? Може. Правда, сила, віра і Господь. Може. І ми сьогодні це довели всьому світу. Тому всі союзники сюди приїхали, щоб віддати данину шани, поваги, підтримки і щоб повчитись у нас. Вони учаться сьогодні в нас. Вони не лише навчають наших військових на Яворівському полігоні, у Миколаївській області. Вони в нас учаться. Тому що ми, на жаль, в тому числі і ціною крові, але ми засвоїли такі уроки, які НАТО засвоїло тільки на симуляторах, десь там на штабних іграх. Ми на своєму горбу засвоїли ці уроки. І в українців є чому повчитися усьому світу. Ну, на самом деле, вот здесь пока, Олег Валерьевич, вас еще не успели окрестить популистом в этой части, я на самом деле должна подтвердить, да, действительно, у нас очень много было наших журналистов, которые общаются непосредственно с военными представителями НАТО в том числе, которые дают регулярно комментарии, в нашем эфире их можно слышать. Действительно говорят, что мы единственная армия, которая сейчас по факту оказалась в условиях гибридной войны, и это опыт для других армий. Виолетта, да. Коли мене називають популістом, моя покійна бабуся Настя з Луганщини, царство їй небесне, казали, називай хоч горшком, тільки в піч не сажай. Так от ті, хто називають мене популістом, вони тисячної долі не розуміють викликів, які стоять перед Україною, не усвідомлюють місця України в сьогоднішньому світі і що треба робити. Коли ми розказуємо Китай Китаю, у Китаї запускають квантовий зв'язок, у Китаї випробовують автомобілі без управління людини,
і все інше. А ми з вами не можемо залатати дорогу між Уманню і туди, до Кіровограда, до Кропивницького, чи між Одесою і Миколаєвим. Ми надзвичайно відстаємо. І саме тому наша команда і каже, що для того, щоб не справдились оті прогнози, треба радикальний прорив вперед. Сьогодні віце-прем'єр перший Степан Кубів дає інтерв'ю. Оптимістичне, як йому здається. У нас, це я його цитую, у нас у цьому році 2% ВВП, у нас в наступному році 2,5% ВВП, а в 2020 році в нас буде 3% зростання ВВП. Ми такими темпами до Білорусі 20 років будемо доганяти. А колись у Білорусі ВВП було менше, ніж у нас. І в Білорусі дороги, як в Німеччині. А у нас дороги, як після війни. Після того, як німці їх розбомбили. Тобто це я веду до того, що ми обговорюємо не ті питання. Українців цікавить одне – робота, зарплата, нормальні дороги, медицина, освіта. От що треба людям. Що може це дати? Лише радикальна зміна економічної політики. І тому, коли ми спілкуємося з нашими союзниками, я сьогодні мав, до речі, можливість і честь спілкуватися із міністром оборони Сполучених Штатів. Один на один, офіційне. Перед парадом, коли ми чекали початку параду, я до нього підійшов разом із моїм колегом, Віктором Галасюком, і ми кілька хвилин поспілкувалися із міністром оборони і спецпредставником Держдепартаменту паном Волкером. А от давайте ми об этом сейчас поговорим подробнее. Просто это очень важный момент. Очень хочется понять, какие тезисы вам озвучил господин Мэттіс, господин Волкер. Но я йому озвучив наше бачення. Він мовчав. Я перше, я подякував за підтримку Сполученими Штатами нашої країни і боротьби українців. Я подякував за рішення Конгресу і президента по нових санкціях. Я попросив міністра оборони і представника Держдепартаменту нарешті вирішити питання на виконання Будапештського меморандуму і виконання гарантій за ядерним меморандумом, надати Україні зброю. А головне – це підтримка в економічному плані. Нам треба нові ринки. Нам треба реалізація продукції нашої. Ми втратили російський ринок, ми втратили інші ринки колишнього радянського простору. Для того, щоб нам бути сильними, нам треба більше продавати своєї продукції. І найголовніше, про що я сказав і пану Мэттісу, і пану Волкеру, і послу Сполучених Штатів України, пані Йованич, я їм подякував і сказав, що українці ніколи не забудуть тих, хто у цей надзвичайно важкий для нас час був поряд з нами. А вони вам щось сказали по поводу обращення Верховної Ради о предоставленні Україні статусу головного основного союзника Сполучених Штатів Америки вне НАТО? Це звернення Верховної Ради до Конгресу, до адміністрації Сполучених Штатів. Парламент проголосував 22 березня 2017 року. Штати мовчать, ніхто не коментує. Я автор цього звернення. Більше року разом із моїми колегами Віктором Волком та іншими ми добивалися, щоб парламент, до речі, дякую професору пану Василенку, який також є співавтором цього звернення. Більше року ми добивали, що парламент прийняв це звернення. Багато хто мені казав, ви популісти, ніколи цього прийнято не буде і ніколи цього рішення прийнято не буде. Ми добили, щоб парламент прийняв це звернення про те, щоб Сполучені Штати на виконання Будапештського меморандуму надали Україні статус основного військового союзника поза рамками НАТО і уклали пряму військову угоду. Сьогодні ці питання на найвищому рівні обговорюється, за моєю інформацією, в Сполучених Штатах. І я переконаний, що вода камінь точить, і ми дотиснемо, щоб було відповідне рішення прийнято, і Сполучені Штати надали відповідний статус Україні і уклали пряму військову угоду. Для чого нам це треба? Це гарантія припинення російської агресії. Безумовно, головна гарантія – це потужні збройні сили і наші захисники. Коли я кажу «наші захисники», я маю на увазі не лише Збройні Сили. Прикордонники, Національна гвардія, рятувальники, добровольці, розвідники, спецслужби – усі ті, хто на віреній їм ділянці фронту захищають нашу рідну країну. Про подвиг багатьох із них ми можемо навіть і не знати. Але для нас ключове – оця військова угода із Сполученими Штатами – це як гарантія не поширення російської агресії, тому що від російського агресора можна чекати всього, чого завгодно. Я прогнозую, що ті навчання військові, які можуть бути в Білорусі, мене вони лякають.
Тому що так само перед Олімпіадою 2008 року, коли почалась агресія проти Грузії, Росія проводила навчання на Кавказі. Так само ми знаємо інші випадки, коли навчання, війська задіяні в навчаннях, потім були задіяні в агресії. Там будуть тому треба дуже пильно і дуже уважно за цим стежити.